Зустрічайте! Танцювальний колектив «Сюрприз», будинок культури села Кам'яне, керівник Тетяна Коновал. Зимненько, як же темненько, та й не видно небокрай. Ой, літо, літонько, своїм дітонкам з неба зорі назбирай. А в нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо. Про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, кожна хустинці, біжемо. За участь у козацько-мистецькому фестивалі «Покрова героїв» нагороджується танцювальний колектив «Сюрприз» будинку культури села Кам'яне, керівник Тетяна Коновал.